Навіть в нульову температуру інтернаціональна команда кухарів-волонтерів готує піцу для всіх охочих. У складі групи – благодійники з Канади, Шотландії, Англії та ще кількох країн. Основна мета команди – допомогти українцям, які постраждали від вторгнення РФ. Хлопці з перших днів війни, вони зустрічали біженців з України на кордоні з Польщею. Вони готували там 3 місяці їжу, жили в палатках, де зустрічали наших людей. І потім, коли потік людей зменшився, вони гадають, а чому ні? Чому ні? Ми можемо перейти кордон, да, і бути в Україні, бути разом з українцями, тому що ми хочемо бути разом. Серед кухарів Кевін, родом із Зімбабве. До України приїхав волонтерити на 2 тижні та залишився тут на 7 місяців. Ба більше, повертатись на батьківщину не збирається. На знак любові до країни навіть набив символічне тату на правій руці – герб України – та продовжує радувати наших громадян смачною піцею. З самого початку то була тільки піца. Але коли я побачив, що то така крута атмосфера, що людям подобається піца, подобається атмосфера, я не зміг припинити цю діяльність. Кожного дня нові люди. У нас дуже інтернаціональна команда. І коли хтось повертається додому, він розповідає про Україну, щоб всі пам'ятали про нас, про Україну, що тут відбувається. Піцерія на колесах об'їхала чи не всю Україну. Неодноразово були на щойно звільнених територіях, кілька разів пригощали і запоріжців. Минулого разу тут побили власний рекорд за кількістю розданої піци. Минулого разу на Бабурці ми побили наш рекорд. 4 тисячі піц було роздано в один день. То була дуже велика кількість, то було дуже багато людей. Поласувати стравою до іноземних кухарів прийшли як запоріжці, так і вимушені переселенці. За кілька хвилин черги вони радо беруть свіжо приготовану піцу. Дуже смачна, ми покуштували, дуже смачно, добре. Це дуже приємно, що за нас переживає вся країна. Дуже, що вони нам допомагають, не оставляють нас в такий тяжкий час. Велике дякуємо, оказується, допомога від шотландців. Велике дякуємо, що ми поїмо. Слава Україні! Волонтери пригощають жителів та гостей міста 3 дні поспіль. У Запоріжжі пробудуть ще один день. Завтра готуватимуть у Шевченківському районі у парку Бочарова. Далі прямуватимуть на деокуповані території, що на Київщині. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.